Зараз про що ми хочемо поговорити, це розповісти вам таку історію, хто і чим годує ЗСУ. Для початку давайте, може, подивимось відео від військового. Ось така баночка свинина ошкована. Випуск для Збройних сил України. 4.6.22 року. Ну, на вид баночка така не в року. А ось що ми маємо. Це навіть паштетом не назвати. Запах квашеної капусти. Банки нам привезли вчора. Відкрили. Їсти неможливо. Бо це є мусор. Вона кисла. Вона має тошнотворний запах. Виробник цієї тушонки. Не фіксується. А ось. Виробником виведіть нам файл на екран. Є фірма, яка називається Ефіка. Директором цієї фірми є Бурхлі Олександр Анатолійович. Як зазначено в реєстрі, основний вид діяльності – оптова торгівля зерном, необробленим тютюном, насінням і кормами для тварин. Я надіюся, що я правильно встановив цього Бурхлія Олександра. Покажіть, як він виглядає. Такий, бачите, ніби нормально виглядає, як чоловік. Алло. Пане Олександр, добрий день. Добре. А мене звати Василь, прізвище Крутчак. Я журналіст каналу «Ісландія», рубрика «Клуб мародерів». Чому до вас телефоную? Скажіть, будь ласка, у вас є фірма, яка називається «Ефіка»? Займається там, по реєстру бачу, оптова торгівля зерном, необробленим тютюном і кормом для тварин. Дивіться, ми побачили відео, де військовий тримає продукт вашого виробництва, це свина тушонка. Ви таку виробляєте? Так. Ні, не виробляю зараз, не виробляю, виробляв. Ну, виробляв. На... Да, я слухаю вас. Алло. Да, я слухаю. Я виробляв на давальчинських условіях. От на давальчинських условіях. І виробник, той, що виробляв цю тушонку, для мене це Тернопільський м'ясокомбінат. Він мене, так скажем, трошки підвів за счет того, що у нього там ролики чи щось там сходилося. І одна з партій цієї тушонки завоздушила, так скажем, і... Ну, скажімо, почала портитися. Так, це було таке. Я всю партію замінив. До кожної баночки ми зробили нову тушонку, яка вже не вибухала. І ми поставили її на ту базу, коли ми поставляли. Так, це було. Олександр, дивіться, ми вас ніякому разі нічому не звинувачуємо. Ми ж зателефонували для того, щоб розібратися об'єктивно. Тобто, я правильно розумію, що в цій ситуації, можна так назвати, вас підставив цей тернопільський виробник. Я правильно розумію? Так і є, воно так і є, так і є. А більш конкретніше, тернопільський виробник, як саме назва цієї фірми, яка займалася от виготовленням? Фопартушняк. Секунду, я запишу з вашого дозволу зараз. Так, нема питань, нема питань, це є в документаціях. ФОП як? Ратушняк. Ратушняк. Це все, а ім'я і по батькові, чи просто прізвище? Віктор, а ось по батькові я не пам'ятаю. Що сталося з червоною? Чому сталося погано? А дивіться, моя колега тут, Тетяна Гончарова, теж задасть запитання з вашого дозволу. Так, да, пробачте, я хочу пояснити, по-перше, ці давальчицькі схеми, як ви сказали. Тобто ви їм давали сировину, а вони з вашої сировини робили вже переробку і робили продукт. А що сталося, що вони зіпсували вашу сировину? Тобто чому? Вони пояснили вам потім? Так, вони пояснили. Ми довго з'ясовували це. От, спочатку ніхто не міг зрозуміти, чому це сталося. Тому що партія велика і партія остання, ну... До того, як ми почали заміну, оця партія остання була, яка, ну, скажімо так, почала вибухати. Я дуже багато запитань задавав, але вони з'ясували в себе на виробництві, що в них, як вам сказати правильно, от ці ролики, які закатували, значить, планку,
они имеют свойство вырабатываться. И вот они выработались и как бы за счет этого не дозакатывали банку. Вот так вот они. Тобто це момент, і, момент технології. Це попадав туди воздух. Ага, це момент технології. Потрапляло так, повітря. Момент. Але дивіться, тут момент того, що могли так. Там потруїтися військові, і плюс ви втратили свою сировину. Вони вам якось відшкодовували, чи все відбулося так, що ви їх пробачили і все? Ні, вони, скажімо так, вони зробили заміну мені. 100% заміну. Mm. Тобто вони визнали свою помилку. Так, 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 так. Вони заміну зробили за свої кошти. Вони молодці, на що цього у мене до них нема запитань, вони справилися. Хай це тривало місяць, півтора десь, але вони ну, все виконали. Вони до кожної баночки все справили. Я все це переконтролював і всьому поставили. Перед вами так, а перед військовими, які отримали цю погану партію, в який спосіб? Чи не було можливості вибачатися, заміняти, відкликати цей товар назад? Так, так, відкликали назад, ми його забирали, утилізовували. Вони його самі, Тернопільський м'ясокомбінат, Фопротушняк, тобто, вони складали на базі ті, що в Гузині, так? Так. А потім із цієї бази вже утилізували ми в Тернопіль. Вони саме я зрозуміла. Забрали її. Пане Олександре, ну... І везли в Тернопіль, ага. Для того, щоб утилізувати, переробляти. Ну, її вже переробляти не можна було, розумієте? Тому що вона вже не переробляється. Звичайно, так. Да. Навіть для тварин, по суті, вона вже, ну, це не той матеріал, не та сировина. Пане Олександре, ну, по-перше, вам величезний плюс, що ви відразу не стали, як багато хто чиновників, напевне, тому що ви бізнесмен робить, і відразу кажуть, так, у мене справи, перетелефонуйте моєму піарнику, чи я вам потім відповім. Пане Олександре, дякую, що поспілкувалися, все пояснили, попри те, що ми для вас люди незнайомі, але це означає єдине, що ви чесно робите свою справу, що ви так готові відкрито відразу відреагувати. Це все пропонувався. Я дякую вам, все, дякуємо вам, дякуємо. Ви зрозумієте, коли почалася ця ситуація з війною? Але... Дай, я слухаю вас. Алло? Слухаємо вас. Кажіть. Ага. Я кажу, коли почалася ситуація з війною, я сам виховую дитину і не можу йти в Збройні Сили України. Тому я вирішив якусь допомогу робити таким чином. І бачите, так вийшло, що мій, ну скажімо так, підрядник, він мене цим трошки підвів і потім... Вже після того, як сталася ця біда, скажімо так, мені вже сказали, ну мене і заздалегідь, скажімо так, попереджали, що якщо хоч одна буде помилка, то ти вже не будеш робити. І так воно і сталося. Мене, ну скажімо так, підвели, і тепер я не можу не виробляти, ні поставляти. Тому на цьому ця справа вже закінчена була. Але я все виправив, я все зробив те, що я міг зробити. Дякую. Зрозуміло, вам дуже дякую. Із військових частин я особисто розмовляв і з командирами частин, і з хозпостачанням на військові частини. До мене телефонували з цим питанням, висловлювали всі свої думки, скажімо так, в грубій формі, але я все прийняв і сказав, що я все прийму назад. Віддавайте тушонку, ми забрали все, що могли, все, що позвозили із передньої часті фронту, із військових частин. Ми все, що могли, все позбирали на утилізацію, і я все замінив. Пане Олександре, от ви зараз в вашому обличчі ми бачимо приклад відповідальності і прекрасної комунікації. Тобто ви вже відбувалися від цієї історії, від волонтерів, від військових. Ви зараз нам порядно, спокійно все пояснили. Можливо, історія ще буде тягнутися, але ваш величезний і однозначно єдиний, це правильний плюс, що ви продовжуєте всім пояснювати настільки ретельно. Вам браво за це і за те, що ви виховуєте дитину сам, і за те, що людина, ви побачили, ну, це просто блискуче, Олександр, це така рідкість. Олександр, це Василь знову, я просто від себе би хотів сказати, що дивіться, я вас не знаю, і звичайно, що там
просто брати і вірити вам на слово, це, знаєте, ну так, зараз в теперішній час це складно. Але попри це, мені хочеться вірити в те, що ви сказали. Мені це більше, ну, піддає духу такого, віру в порядність людську. От, і... Воно так і є, як я сказав. Послухайте. Я вам вірю, пане Олександре.